Вперше введення воєнного стану прокоментував керівник Донецької військово-цивільної адміністрації Олександр Куц. До сьогодні свою позицію оприлюднив на сторінці у соцмережі Facebook. Воєнний стан діє в області вже давно. Ви якісь зміни бачите? Ми провели раду розвитку регіону. Нам це не завадило. Більш того, відбувається свята, концерт. Збільшилась кількість блокпостів? Ні. Якщо воєнний стан буде введений в дію в повному обсязі, є чітко 24 обмежені пункти обмеження прав і свобод громадян, чого не передбачає операція об'єднаних сил.